Доброго дня, любі друзі! Я Софія. Зараз я зроблю розклад для скорпіонів на тиждень з 13 по 20. І так, ми будемо працювати з картами МАК. Будь ласочка, хто не вміє працювати з картами МАК? Вчиться. Це розвиває інтуїцію. Ви будете потім дізнаватися відповіді. Просто вам не потрібен буде хтось. Що інша людина або щось, хто буде вам давати відповіді і підказки. Тобто ви зможете самі дізнаватися, як для вас саме правильно. І так, поїхали. Зараз ми запитаємо у колоди, візьмемо дві карти, які енергії будуть допомагати задля досягнення якоїсь вашої мети, задля перемоги на наступному тижні. Які енергії буде більше, які будуть допомагати вам. Окей. І так. Енергія. Дивіться, перша карта. Я буду казати свої асоціації, щоб ви навчалися працювати. Другий раз відео ви можете зі своїм запитом подивитися без моєї озвучки і знайти для себе усвідомлення, взяти по максимуму. Тому дивіться, як на мене, це енергія спокою і довіри. Тому що пані тут, вона спокійна. Вона просто спостерігає за природою, за чимось. І в неї дуже такий світлий образ, спокій і довіра. Це саме те, що... Те, що я відчуваю від цієї карти. Тут так само впевненість. Ця пані знає, що якщо вона хоче туди, це її. Тобто вона собі спокійно відпочиває так само, як і тут. Дивіться, які енергії впевненості, прийняття, розслаблення навіть, я б сказала. Тобто це про довіру до Всесвіту. Далі, карти двосторонні. Зараз ми почитаємо тези, підказки, котрі вони вам дають. Жизнь – це те, що з нами відбувається, поки ми строїмо плани. Ну, це про тут і зараз, як на мене. У вас стосовно цих тез теж можуть бути свої сугубо асоціації. Не прив'язуйте, будь ласка, ці тези до того, що тут намальовано. Не завжди співпадає по відчуттям, по усвідомленням і так далі. Тобто, вважайте, що це дві різних карти. От. Далі. Первозданна природа наповняє тебе енергією. Тишина і луна – твої союзники. Ну, те, що я і сказала. Спокій, тиша. Да, такі енергії будуть здебільшого на наступному тижні для скорпіонів. Хоча не дуже їм властиво, да, але бачите, Всесвіт каже, що саме таких енергій вам треба на цьому сфокусуватися, на спокою, на тиші. До речі, дуже класна практика тиші. Якщо ви можете собі дозволити, будь ласка, зранку виходьте кудись, якщо ви йдете навіть на роботу, не вмикайте щось у вуха, не засовуйте. Побудьте з собою, побудьте в тиші, запитайте, що, як ти сьогодні, люба моя, любий мій, да, самі до себе, запитайте і слухайте, навчіться слухати себе, нікогось, навіть не мене, нікого іншого, просто вчиться прислухатися і почуєте, ви будете потім краще і краще чути свій внутрішній голос, він ніколи не дурить, ніколи не обманює, не маніпулює і так далі, то відповіді, ті, що ми шукаємо, ті, що відкривають для нас дороги, для розвитку, добробуту і так далі. От. Зараз ми запитаємо, попросимо благословення на наступний тиждень для скорпіонів. Благословення роду. Подивимось, що в родовій системі, що нам каже наш, ваш рід. Дивіться. Тут так само про спокій, про довіру і про себе. Де ви в цьому житті?
Чи приділяєте ви собі увагу, чи піклуєтесь ви про себе, чи ну, дозволяєте собі да, там, парфуми, наряджатися, піклуватися про себе. Розумієте? Чи приділяєте ви час просто для себе? Тобто родова система каже, ти є цінність, приділяй час собі, собі, своїм задоволенням, бо то є нормально. Неправда, що людина народилася тільки для того, щоб на когось працювати все життя і просто потім вмерти. Ну що то за навчання? То так, знаєте, як прийти у школу і просто нічого там не робити. Або навпаки, тільки шкодити, наприклад. Тільки шкодити. Ну, я розумію, що потім може людина і далі стартанути, але ж вона не бере ті знання, тобто не приймає, так і від життя. Можливо, ви не приймаєте те, що вам дається, да? То подивіться, про що це для вас. От. І, будь ласочка, приділяйте собі увагу, бо ви є кожна людина, кожна особистість, кожна, взагалі все, що є, є цінністю для Всесвіту. Ви перша цінність для себе. Це у вас повинно бути на наступному тижні. Я є цінність, але без его, да? Що якщо я є цінність, і людина там буде поруч помирати, а я пройду повз і нічого не зроблю, бо я є цінність. Тобто, розумієте, баланс у всьому. Але обов'язково треба цінувати себе, піклуватися, наряджати себе і так далі, балувати себе. Все це треба. Ваш род благословляє вас на любов і прийняття себе. Ви драгоценність для рода, пам'ятайте об этом. Ну, бачите, як я просто відчула все це. Тут теж вони можуть не співпадати да, з вашими усвідомленнями. Шукайте свої усвідомлення, про що це вас, вам. Тому що, дивіться, дві сторони може бути. Те, що я сказала, що ви не піклуєтесь про себе, і тому рот вам каже, будь ласочка, попіклуйся про себе, Люба, ти же цінність для нас, ми тебе так кохаємо. Ми стільки віків, да, або там, ну, дивлячись, які, як довго живе ваш рід, ми стільки сили вклали в те, щоб ти жила, просто з'явилася і жила. Ти, ну, жила, жив, тобто, дивіться, перекладайте на себе. Для чоловіків так само. Так само чоловіки не піклуються здебільшого про себе, не приділяють собі увагу і так далі. З іншої сторони, дивіться, можливо, забагато цього, тобто перекладайте на своє життя. Можливо, загралися з цим, да? Це може так бути, просто я вам накидую, ви дивіться свої асоціації, які у вас відчуття. В мене гарні відчуття від цієї карти, але я не знаю, ну, хто буде дивитися, все одно для вас тут є щось цінне. Беріть для себе, будь ласка. Далі, ми подивимося зараз, які, де взяти ресурс для того, щоб йти туди, куди ми хочемо на наступному тижні, де скорпіонам взяти ресурс, що буде допомагати. От. Дві карти візьму. Вау. До речі, я сподіваюся, що YouTube за таке не банить, але на Фейсбуці мене забанили просто мою сторінку за те, що я виклала це фото. Де взяти ресурс? Своїй красі. Розумієте, де взяти ресурс? В прийнятті себе. Я така, такий, який я є. Я кайфую від цього. Якщо ви ще не кайфуєте від цього, то вчиться це робити, повірте. Тоді змінюється і все навколо. Це не просто, що ви ну, знову таки в балансі, да, без его. Ну, тобто ми не можемо відмовитися або кудись подіти наше его. Його просто потрібно контролювати. Тут так, потрібно контролювати, щоб не воно вами рухало, да? А щоб ви були хазяйкою. Я приймаю себе, я чудова, я така, яка я є, я тут потрібна. Дивіться. І де ще? Що ще нам буде допомагати? Дивіться, мед, пчілки. Бджілки, вибачте. От. Це про, можливо, про якусь, про якийсь колектив, да? Можливо, є підтримка, можливо, родина ваша, скоріш за все. Де взяти, що буде допомагати?
єднання якесь буде вам допомагати. Можливо, вам треба з кимось почати співпрацювати в якомусь вашому проєкті. Тобто, подивіться, що це для вас. Взагалі, мед рахується самою корисною інстанцією, такою сумішю на цій планеті. Да? Просто, ну, здебільшого нас просто привчили там до сахара і так далі, і мед в нас не є такий, що на кожному столі стоїть, на жаль. Але він дуже корисний. Тобто, можливо, ви можете бути комусь корисними, і ви вже є, і це буде вас підтримувати, розумієте? То дивіться, які у вас асоціації, будь ласка, беріть для себе по максимуму. Бажано записувати. Коли ви працюєте з картами МАК, бажано мати при собі листи, карандаш або щось, що пише. І ті слова, от, як у мене, деякі просто окремі слова виходять на відчуттях, да? Їх записуйте, тому що одразу іноді приходять такі слова або образи, і людина не може зрозуміти, про що то для неї. А воно приходить потім, то усвідомлення. Карти МАК так працюють, це метафізика. Вона до кінця ще не вивчена, але так працює вже. Карти МАК – це потужний інструмент багато років для психологів і для допомагаючих професій. Тому беріть по максимуму від себе. Записуйте все, що вам на думку приходить. Навіть якщо ви не знаєте, де то зараз в житті я можу приліпити, про що це для мене, ви потім зрозумієте. Але дивіться, коли ми дізнаємось нове, коли ми розвиваємось, це теж стрес для людини. І тому наш мозок, що він робить? Він просто прибирає ту інформацію. Ви можете отримати якесь важливе для себе усвідомлення, якщо ви не записали його, да, не сконцентрувалися зараз на ньому. Ви потім його просто, мозок його стирає, щоб не було, тому що усвідомлення – це теж, да, це теж емоційний всплеск. А, Боже, я зрозуміла. І тобто це теж є свого роду стрес для організму. Тому мозок нас так рятує. Він просто витирає важливу інформацію, котра може нас якось розрухати, да, енергетично, емоційно і так далі. Тому, будь ласка, записуйте, вчиться працювати з ними. Значительна, замечательна черта характера – чувство юмора. Сміх – це ісцеління душі. Чудово. Смійтеся більше. Насправді, то є так, що це продовжує життя, да? І, до речі, є така практика, я її називаю «губи доверху». Тобто, якщо ви на низьких вібраціях, якщо у вас все погано в житті, але ви не знаєте, з чого почати, як це все змінити, просто спробуйте таку практику. Уголочки губ своїх, трошки як в посмішці, як Мадонна посміхається на цій на картині. Да? Трошечки їх, наче ви посміхаєтесь, але без оскала, да? Просто, тобто підіймайте. Як це працює? Дивіться, ваш організм в цей момент, навіть якщо вам зараз не смішно і не весело, але ви трошечки тримаєте якийсь час ті уголочки, начебто ви хочете посміхатися. Тоді організм справді вважає, що вам зараз весело, класно, і він тоді надсилає, починаються ті процеси в організмі, коли ви начебто смієтеся, вам дуже весело. Це працює, спробуйте так. І так, іщи свою професію, прислушуваясь к своєму серцю. Звісно, треба слухати тільки себе. Далі. Як кажуть, не хочете працювати, да, займіться саме тим, що вам подобається. І тоді та робота, вона начебто не робота. Чому люди хобі свої розвивають і дуже успішно, тому що хобі – то те, що людині подобається. Коли вона починає монетизувати свої хобі, тоді людина ніколи, скажімо так, вона не працює, вона займається улюбленою справою, і до неї приходить добробут з усіх сторін. Емоційно, душевно, енергетично, і, звісно, налагоджується фінансова сфера, любов і так далі, особисте життя. Тепер наступна колода. Зараз ми запитаємо, що для скорпіонів, на які відносини для скорпіонів наступному тижні треба звернути увагу, тобто дати енергію, на які відносини треба дати енергію, що буде допомагати в житті.
На які відносини треба дати енергію? Дивіться, у когось вже була, у якогось, я не пам'ятаю, але у якогось знака була ця карта. На які відносини? Ну тут для мене особисто у вас може бути інші асоціації, да, на які відносини треба звернути увагу. На прийняття, на довіру до Всесвіту. Тому що в багатьох случаях, випадках, буває таке, що коли людина кудись не встигає, да, то саме таким чином Всесвіт її від чогось поганого рятує. Тому що Всесвіт вже бачить, куди ви будете їхати, куди ми їдемо, куди ми ходимо і що там буде насправді в тому місці. Тому тут треба прийняти, поблагодарувати в цій ситуації. Да? Звісно, що перша реакція – це ну, розпач і так далі, тобто, і що робити. Але тут зараз дуже важливо для людей не почати шукати винного, а прийняти ту ситуацію, поблагодарувати. Боже, я розумію, що ти мене від чогось вберіг. Можливо, не в той час хотіли виїхати. Можливо, ну, будь-що може, да, перекладати на своє життя. От. Але треба прийняти цю ситуацію і зрозуміти, що це на той час було благо для вас. Тепер ми подивимось, звідки скорпіонам забрати свою енергію, з яких стосунків. Розумієте, треба її забрати, і тоді у вас буде ресурс, щоб направити на себе, на спокій, на прийняття, на свою зовнішність, на піклування про себе і так далі. Навіть на комунікацію з кимось, да? Треба ресурс, коли людина не, ну, м'яко кажучи, не в гуморі, розгублена в печальках і так далі, то ну, у людини немає тоді ресурсу. Про який тоді спокій можна казати. Треба ресурс. І його треба забирати з тих відносин, котрі ну, на даний час вам нічого не приносять. Плюсів немає. Тому просто треба відвернутися, прийняти ситуацію. Так, зараз є, я не можу це змінити. Ну, нічого не змінюється. Тобто, я не знаю, що з цим робити. Тоді заберіть звідти енергію, направте на благо для себе, по-перше. І так, звідки забрати енергію? Ця карта теж повторюється вже була. Якщо ви подивитесь інші розклади, ви подивитесь, ви можете просто знайти людей, котрі з вами созвучні по енергіях, у кого були такі ж самі карти, і попрацювати разом, наприклад. Це теж дуже допомагає. О, тому що коли ви допомагаєте комусь, ви допомагаєте собі, по-перше. Тобто я зараз, допомагаючи вам, я допомагаю теж собі. Тому що я налагоджую потужний зв'язок зі своїм підсвідомим і так далі. Тобто, дивіться, далі поїхала. Звідки забрати? Да? Можливо, про щось звідки забрати? Ну, для мене тут про минуле. Залишити минуле, прийняти, що не на всі ситуації можете вплинути тут і зараз. Да? Так буває. Але ми не можемо прийняти минуле, тобто і забрати з нього енергію. Це не кажеться забути, відмовитися. Да? Треба зрозуміти, що деякі ситуації вони такі, які є, вони для чогось теж потрібні. І тоді бажано прийняти рішення. Ну, вони стоять, да, ми не знаємо скільки. Як на мене, в мене такі відчуття, що дуже довго то в них ну, продовжується. І вони просто не можуть потрапити, куди вони хочуть прямо зараз. Вони не можуть того розробити, вони десь в космосі взагалі, да? В них немає зараз можливості. Треба згадувати, це нас підтримує, якісь гарні речі, котрі в нас були. Але треба прийняти тут і зараз рішення, окей. Я зараз спрямовую свою енергію. Переспрямовую. Не туди, в те, що було, і те, що я зараз не можу повернути і так далі, розумієте? А я зараз буду думати, як мені жити далі, як розвиватися далі, як взрощувати своє щось, дитина, проєкт, бізнес і так далі, щось своє. І навчити це. Тобто, якщо це дитина, так само треба доносити до них, да? Що минулим не можна жити. Тоді у вас нема майбутнього. Ви просто, ну, по течії, да? Не завжди воно гарно просто плисти.
Розумієте, іноді треба підгрибати туди, куди ви хочете, тому що ну, річка вас буде нести і нести, їй все одно. А вам ні. Тому подивіться, куди ви зливаєте енергію. Як на мене, то минуле, але ну, у вас можуть бути свої асоціації. Да? Можливо, ви мрієте про щось взагалі нереальне, наприклад. І дуже багато. От я завтра виграю в лотерею і все. І людина може жити на цій думці дуже довго, але при цьому не роблячи нічого іншого, не розвиваючи якісь свої інші сфери, розумієте? Тільки думає, думає і мріє. Так не можна. Якщо ви хочете виграти, якщо вам по судьбі воно, доля ваша така, воно буде у вас, воно прийде до вас, але паралельно робіть ще щось. Заберіть свою енергію просто з того, про що ви мрієте. Ну, тобто, мрійте, пропишіть. Я виграла там мільйон доларів, не знаю, або щось. Ну, це я приклад такий, саме простий. Пропишіть це. Давайте туди енергію, але трошки, да? Не тиждень тут стояти і просто думати, як мені туди потрапити, а ви зараз не можете. Ну, не можете, в них нема, бачите, вони не вдягнуті для перельотів по космосу. Треба це зрозуміти, прийняти і шукати інші варіанти. Як я візьму те, що я хочу? Але не минуле. Минуле треба сприймати просто як досвід і відпускати його. Не відворачуватися, кажу. Не, ну, все. Викреслили всіх і все. Так не може людина зробити, тому що пам'ять є пам'ять, і відчуття і так далі, і відносини якісь інші. Але живіть тут, тут і зараз. І енергію спрямовуйте на своє майбутнє, на свій спокій, на довіру до Всесвіту, на комунікацію, на прийняття себе. З вами була Софія. Запрошую всіх на індивідуальні консультації. Проводжу їх російською, вільно розмовляю, і українською мовами. Дивіться, якщо вам не жалко, будь ласка, лайкніть це відео, тому що я витрачаю свій час, енергію на те, щоб я хочу бути корисною для якомога більшої кількості людей. От, підписуйтесь, будуть далі буде ще розклади Таро. Мирного дня, з повагою, Софія.